Переживи ці темні і важкі, мов чоботи чужі на силу взуті, ці ночі смертних, сонми у вогні, щоб просто докопатися до суті. Щоб зрозуміти цей несправжній світ, в якому кровопролиття – це норма, де тіні повзають поміж живих і прагнуть нищити усе довкола, де Бог замислився навіки, назавжди, а на очах Марії сохнуть сльози, де зло живе у душах потайних, а у жінок повигорали коси. Переживи, воскресни і зродись, не зволікай, цей час прийшов до тебе. Ти інший, не такий, як був колись. Зроби лиш крок, а більшого і не треба.